Молока на майже 700 тисяч гривень закупило комунальне підприємство «Тернопільводоканал». Інформація про це з'явилася на сайті держзакупівель «Прозоро». Ми звернулися до підприємства за коментарем. Як розповів начальник планово-економічного відділу «Тернопільводоканалу» Володимир Водовіз, молоко закупили для 260 працівників, чиї умови праці, згідно законодавства, є шкідливими. Відповідно до Кодексу законів про працю, зокрема статті 166 та Закону про охорону праці, працівники, які працюють шкідливими умовами праці, повинні забезпечуватися безкоштовно молоком. Відповідно, ряд професій в нашому підприємстві за результатами атестації, визнані такими умовами, несприятливими умовами, відповідно, ми повинні, згідно встановлених норм, забезпечувати такими продуктами харчування. Відповідно, молоком або там можна рівноцінними замінниками. Оператори на рішітці, слюсари, ремонтники, оператори очисних споруд, машиністи каналізаційних насосних станцій, оператори хлораторних установок. Постачальників молока підприємство обирає за тендером. Цьогорічна вартість – 25 гривень за літр. Щороку «Тернопільводоканал» закуповує для своїх працівників близько 27 тонн молока, розповів Володимир Водовіз. Дослідження, які підтвердили вплив молока на здоров'я людей, які працюють у шкідливих умовах, немає, каже членкиня Британської асоціації дієтологів Галина Сеник. Таких досліджень, принаймні, я точно не знаю, так, щоб стверджувати, що це може допомогти. Теоретично можна зрозуміти, що враховуючи оцей склад молока, що там є вода, є білкові речовини, і в умовах, коли людина має більш такі, скажімо так, до імунної системи більше потрібно більше витривалість, теоретично можна так би допустити, що молоко може допомогти. Але ми таку пряму паралель не можемо проводити, що якщо я працюю на шкідливому виробництві, я маю пити молоко і мені це точно допоможе. За словами Галини Сеник, один продукт не може зміцнити здоров'я чи запобігти хворобам. Потрібно збалансовано харчуватися та вести здоровий спосіб життя. Лілія Лобур, Любов Гадомська, Андрій Міц. Суспільне новини, Тернопіль.